Україна, українці, Марго! Ваші оплески нашим дітям. Дякуємо. Організація всеукраїнських фестивалів і конкурси. Перше місце на конкурсі «Змагаємо за нове життя». Друге місце «Євроартфест». Школа моделі Марго, фабрика Марго. Трішки ще не треба фонограмку, тому що ще дуже рано. Не поспішай, сонце вже вийшло. Тут ще тексту багато. Отже, школа агенції Марго, на вас чекають заняття з дефіле. Їхній одяг – це сучасний дизайн, відмінна якість, натуральні ніжні тканини і доступні ціни. І увага, з 29 травня по 2. Агенція Марго, наймолодші у своєму вихованні, речі відповідних італійських брендів Сарабанда, Айду, Артілі. Їхній одяг – це сучасний дизайн, відмінна якість, натуральні ніжні тканини. Тобі солоди ще на згадку про наше свято. Ну, а я знаю, що Святослав нічого. Дякуємо, ваші оплески. Гран-прі! Ну, я думаю, що, здається, ще один номер від гран-прі буде, і Марго буде, що у нас є виконавці. А зараз ми з Ліною спробуємо зробити маленькі такі зйомки. Дайте нам, будь ласка, ще один мікрофончик. Сережа, дайте нам, будь ласка, ще один мікрофон. Валера. Валер. Ага, дякуємо. Один, два. Так. Працює. Підходьте, будь ласка, бажаючі, Леночка. Ходімо зі мною, будемо змінювати вашу думку. Як вас звати? Скажіть, будь ласка. У вас немає імені, як звати? Тьома, Боже мій, яке гарне ім'я. Мене звати Олена. Тьома, скажи, ти знаєш, що таке вигадана новина? Це новина, якої начебто не існує. Боже, хто ж тобі таке намалював? Під колір футболки, ти така стильна вся в кольорах. Хто це зробив? Аквагрім? А взагалі ти сама малюєш? Да. А ти зайнята дівчина по життю? Чи? Ну, чого ти? Давай. Оплески майбутньому байкеру. Байкер, я ще прокачуся. Байкеру Назару, його мамі Нелі. Да, і туди, куди вийдете. Він зараз готується вийти. Поки не розминається, я хочу з тобою знайти іменинників травня. Все ж таки ми ще у травні. Залишилося буквально